третій день перебування Петра Симоненка в Донецькій області лідер Комуністичної партії України став учасником декількох заходів. Один з них – мітинг на центральній площі Слов'янська. На нього зібралися небайдужі до економічної та соціальної ситуації люди. Як ніколи лозунги нашої партії в цьому році во многом отличаются от прошлогодних. Поэтому мы рады, что мы с Петром Николаевичем сегодня встретимся на славянской земле. Полностью я поддерживаю коммунистическую партию. Это все, что говорил Петр Николаевич. Национализация предприятий, это первую очередь, значит, энергоресурсы, металлургия, наши шахты. Люди без работы. Почему? Потому что нет государства, нет рабочих мест. А их надо создавать. Чтобы все было как раньше. Как раньше был Советский Союз. Петро Симоненко на встрече с громадой Слов'янська озвучив наболілі питання и запропонував присутнім переоцінити 20 років незалежності України, виділити проблеми і негаразди, які турбують українців, адже вони схожі незалежно від місця проживання. Отдав на строительство рая капиталістичного низькі ціни, тарифи практично безплатні. Отдали то, що зв'язано з нашими пам'ятниками історії, культури, духовності і традиціями. І от в цій ситуації, уважаємо, товариші, ми сьогодні знаходимося на етапі нового вибору. Який це буде вибор? Какая будет Украина? Зависит, безусловно, от нас. Основная идея, с которой коммунисты идут на выборы – повернуть страну народу. В их концепции – это повернуть пошану людині праці. Тим, кто честно зарабатывает на життя, повернуть майбутнє молоді и дітям. Мы поставили задачу – вернуть страну народу – это вернуть нашим детям и внукам будущее. Надо ведь вернуть нашим детям счастливое будущее и счастливое детство. Именно им сегодня надо обеспечить уважение и отношения, чтобы они развивались духовно и физически, чтобы они получали образование, были краше и умнее нас, чтобы они в этой стране нашей, получая образование и реализуя свой потенциал и возможности, по-настоящему чувствовали себя хозяевами в этой стране. Митинг на площі тривав більше години. Петро Симоненко не лише ділився політичними ідеями, він спілкувався зі слов'янцями, обмінюючись думками щодо подальшого життя.